якраз от Юрко вчився, та з Олегом. Вони Юрко, Олег і Славік Факульчики. Це їх три брата. Так. Вони тут народилися, вони тут жили, вони тут вчилися. От. А потім, як така доля розкидала їх. Як Олег Покачук передав цю всю річ? Їхав до нас на центр традиційний проводити майстер-клас. Познайомився з нашими дівчатами, побачив позитив, побачив, що нормальні, чесні люди, що роблять це не за гроші. Це йому дуже сподобалося, що він знайшов таких людей і запропонував нам. Каже, є будинок, якщо під якийсь волонтерський проєкт, під щось цікаве. Забирають. Це має бути для переселенців, для учасників АТО дітей, центр по навчанню мистецтву, тобто історії Волині. Це платформа, площадка для місця, для людей, креативний такий простір для людей, які самі прийдуть і щось запропонують. Пропонуйте, приходьте, любі ідеї, от у нас є багато місця для того, щоб зробити все, що сприяє розвитку Волині, все, що сприяє розвитку дітей. Зараз є перший етап прибирання. Що зараз, за цей день, планується зробити? Покидаємо весь мусор роками накопичений. Побачили, що людським ресурсом ми ці кащі не розчистимо. Треба пивку зарядити. Добре, зараз прийду. Людськими ресурсами не, зараз підприємці по знайомому приїде нам, повикарчовує це все, бо тут трактором тільки треба. Основне, наведемо порядок з деревами, підчищаємо. Сьогодні сад у нас. Дощ вже скінчився, зараз будемо працювати. Цей проєкт потребує грошей. Скажіть, на що конкретно, куди звертатися? По дереву ми потребуємо багато, бо перекрити треба оцей, цю частину невеличку майстерню, де буде або гончарня, або ковальня, не знаємо ще, будемо бачити. Перекрити дах, зробити пали. Тобто по дереву, хто, можливо, хтось просто досками, хтось матеріалами. Створили картку від центру на окремо цей проєкт. Оксана Демчинська буде за це відповідальна, вести ці гроші, щоб це все було прозоро. Тепер буду вам діти по сусідству. А, Боже мій. Це добре. Буде веселіше. То будуть діти, хороші діти, як то кажуть. Ви хорошу справу затіяли. Дай Боже, щоб все вийшло.